доброволець, це людина, яка просто-напросто жертвує своїм часом, силою, енергією, особистим життям для того, щоб зробити краще життя в країні. Доброволець Сергій Коновал показує світлини 2014-15 років зі Сходу. Хлопець надавав першу невідкладну медичну допомогу бійцям Станиці Луганській, Шасі в селі Піски біля Донецького аеропорту. Тобі саме основні такі важкі завдання, які в мене було, це був кінець 14-го, початок 15-го року. Саме таке було складніше, це в принципі в Пісках. Знаходитися довше ніж 10 хвилин вище землі було вкрай небезпечно для життя. Стабільно раз в день когось треба було проводити евакуацію, але різні були випадки, були складніші, були легші, були травми на місці життя. Сергій Коновал у 2018 році приєднався до велопробігу «Чумацький шлях». Тоді 8 українських велосипедистів, серед яких були 3 ветерани АТО, проїхали 10 тисяч кілометрів Канадою та США. Подорожуючи, вони розповідали про події на сході України, зустрічаючись з українською діаспорою. Учасники велопробігу зібрали 10 тисяч доларів на допомогу ветеранам АТО та частину дитячому будинку. Їхня поїздка тривала 100 днів. Я коли знав про цей велопробіг, я вирішив долучитися через те, що це, по-перше, можливість допомогти багатьом людям. Ми допомагали переселенцям з Донецької, Луганської області і сироті. Артем його звали, його батько загинув на сході, а живе без матері, з дідом. От, і ми, в принципі, збирали кошти для них. Ну і крім того, що це хороше місце, благодійно. Зараз хлопець займається зйомками документального фільму про бійців добровольчого українського корпусу, які загинули на сході України. Це фільм спогад про їхнє життя. Як вони в першу чергу розказати, хто вони були. От для людей через те, що проблематика я бачу в тому, що от вже 2019 рік, і для багатьох людей вони якось забувають про те, що насталі йде війна. У 2020 році разом з учасниками велопробігу «Чумацький шлях» Сергій Коновал на велосипедах планує об'їхати Австралію. Богдан Буденчук, Юрій Багрій, новини.